Бюстгальтер дуже нарядний, класичний, бренду Ава, преміум лінійка Новіка. Бюстгальтер із мережева, нижня частина з двох шарів, тому вона добре тримає груди, добре тримає форму. Прикрашена по центру декором і також є прикраси в бретелях. Вони не зйомні і бретелі оформлені мережевим. Чашка розподілена на три рівномірні частини з боковою корекцією, яка приховує все зайве і здвигає груди ближче до центру. Гарна форма, глибока, зручна і дуже гарно виглядає мережево з такою вишивкою. В поясі немає кісточки, але пояс закріплений стрічкою, яка добре тримається на тілі. Два ряда гачків. В інтернет-магазині «Білизна ін'йо» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.